Ми вітання усім глядачам. Підсумки політичного тижня обговорюємо разом з гостею нашої студії. Вітайте, це голова комітету у закордонних справах Ганна Гопко. Пані Ганно, я вас вітаю. Доброго дня. Так чи інакше, але більшість резонансних політичних подій цього тижня були пов'язані прямо чи опосередковано саме з міжнародною політикою. Одна з таких подій – це воєнні ракетні навчання України на Півдні та реакція на них Російської Федерації. Як ви оцінюєте цей крок і чи не завеликі ризики для нього? Ну, я хочу сказати, що для України дуже важливо посилювати, зміцнювати власну оборону, і, зокрема, через протиповітряну оборону. І ці навчання – це якраз і була демонстрація того, що Україна посилює нашу систему захисту і на можливість, вірогідність російського нападу на нас. Ми побачили заяви Кремля миттєво, які намагалися нас шантажувати, намагалися залякати. Але ми на своїй землі, і ми в повному праві проводити ті навчання. Вони пройшли успішно, ми показали, що ми можемо захищати себе на випадок. Тому що коли Росія, наприклад, з Білорусі відпрацьовує в рамках таких же навчань, скажімо, або схожих там авіаудари, спрямовані, мені цікаво, на кого ці авіаудари. То дозволу України в цьому випадку не чекають? Жодного дозволу з України. Росія підтягує механістичні бригади до кордонів з Білорусю. Проводила, ми бачили, Кавказ-2016 вздовж всієї території кордону України, Білорусі, літо, осінь. Тому в нас виникає питання, а ми що, не повинні проводити такі важливі навчання? І якраз дуже важливо, що чим слабші ми, тим користаються і російська сторона, і тим більше вимог до нас зі сторони наших західних партнерів. Пані Ганно, але погрозами, ми знаємо, що Міноборони Російської Федерації надіслало навіть листи з прямими погрозами завдати ракетного удару по території України. Чи можна використати такі листи як факти підтвердження, ще одного підтвердження російської агресії? Ну, я думаю, що ці листи якраз і показують, якими методами діє Росія. Ці листи, я думаю, що облетіли всі посольства багатьох впливових країн світу, тому що поступали, скажімо, теж і дзвінки від наших західних партнерів, що це може спровокувати ескалацію. Але ми чітко говоримо, що нам дуже важливо, щоб тема Криму, тема взагалі загрози російської, яка є актуальною не лише для України. Тому що останні події, які були на Балканах, ми бачили такий собі Чорногорський Донбас, який був теж спровокований ФСБ. Бачили, можливо, спроби нападу на прем'єр-міністра Сербії і так далі. Президентські вибори, що в Молдові, що в Болгарії. Російська пропаганда. Тобто нам треба актуалізувати питання Росії як загрози, а не просто проблеми і для нової адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, і для нього особисто, і ми чекаємо ці пріоритети зовнішньополітичні щодо того, щоб США займали більш проактивну позицію взагалі в Європі як континенті. Так само чекаємо посилення НАТО. Тому що для нас це є одним з важливих, але в нас є домашнє завдання. Тобто, з однієї сторони, ми проводимо ці навчання. Після Варшавського безпекового саміту, який влітку відбувся в Польщі, нам дуже важливо відповідати під наш сектор безпеки і оборони, продовжувати боротьбу з корупцією, забезпечувати парламентський і цивільний контроль, брати ті зобов'язання щодо цивільного міністра з 2018 року. Це те, що ми маємо так само працювати, щоб відповідати тим високим критеріям і претендувати на членство в НАТО в найближчому часі. Тим часом ще одна важлива подія – це зустріч нормандської четвірки у Мінську. Вона традиційно не принесла якогось прориву. Чи влаштовує нас така ситуація? Чи можемо ми ініціювати якісь зміни до цієї ситуації? Знаєте, це було якраз Берлін на цьому тижні. Перед відльотом в Мінськ у нас була сесія на форумі зовнішньої політики в Берліні, де виступав Штайнмайєр. І після цього я до нього підійшла. Привітали його з тим, що він номіновано на кандидати в президенти Німеччини. Це якраз напередодні. Це якраз от зразу, бо буквально він вже завершив свій виступ на панельній дискусії і планував їхати в аеропорт, щоб летіти в Мінськ. І я після привітання, як вже потенційно майбутнього президента Німеччини, кажу, ви знаєте, я дуже песимістично дивлюся на ваш сьогоднішній візит в Мінськ. Він так, чому? Я кажу, ну тому що Росія навіть під час підготовки цієї міністерської зустрічі в Мінську вже було видно по їхнім позиціям, що вони все саботують, ні до чого не схильні взагалі іти, хоча б якісь погоджуватися на якісь конкретні кроки, тому я абсолютно реалістично. Він каже, ні, я більш оптимістично до цього ставлюся, тому що очікуємо, що після того, як ми тяжко працювали, будуть якісь кроки.
Ми бачили вже потім заяви, зокрема російської сторони. Росія зараз чітко буде тягнути час. Чому тягнути час? З розрахунку, що західна підтримка буде слабшати Україні, зважаючи на роз'єднаність Європейського Союзу, на вибори, які будуть в Німеччині, і передвиборчі кампанії вже почалися. В Німеччині, в Франції ми бачимо тривогу, і, зокрема, виступав в Берліні міністр закордонних справ Джентілоні Італії, який сказав, що для нас зараз ключове – це стабільність всередині країни, зміни до Конституції через референдум. Тому Путін чітко бачить, що в Європейського Союзу є свої внутрішні проблеми, і тематика України, навіть якщо санкції будуть продовжені в грудні, але вони продовжать ще на півроку, а далі вже з нього з'являються шанси. Плюс він хоче зрозуміти, яка буде позиція нового президента Сполучених Штатів Америки, якщо по Франції, в залежності від того, хто переможе, це впливатиме і на формат нормандської четвірки. Тому напередодні 5 грудня, коли ми відзначатимемо річницю Будапештського меморандуму, нам дуже чітко і, зокрема, приємно, що радник канцлера Меркель, виступаючи в Берліні на цьому тижні, чітко сказав, що треба Україні гарантувати безпеку, те, що взяли на себе Сполучені Штати Америки, Британія, тому що німці розуміють чітко, що вони вже самі бути оцим рушієм в дотисканні Кремля, їм стає складно, тобто вони повинні теж розраховувати на західних партнерів. І було чітке нагадування для новообраного президента Сполучених Штатів Америки, що це був бізнес-діл, така собі ділова справа. Україна віддала ядерну зброю, натомість ви гарантували територіальну цілісність і безпеку. Нарешті час свої обіцянки виконувати. Тому я думаю, що нам теж дуже важливо нагадувати, зокрема, перед, що це в національних інтересах Сполучених Штатів Америки так само допомогти Україні, тому що ми підписували угоду про нерозповсюдження ядерної зброї для того, щоб світ був більш прогнозованим. І тому в нас одне з завдань – чітко вибудовувати прагматичну свою стратегію продовження співпраці в рамках антипутінської коаліції. Для нас дуже важливо посилювати обороноздатність, зміцнення власної, особливо протиповітряної оборони, для того, щоб наші шанси, зокрема, на членство в НАТО теж зростали. Пані Ганно, ви згадали кілька країн, від яких напряму залежить розвиток подій, власне, пов'язаних із вирішенням конфлікту в Україні. Зі Сполученими Штатами більш-менш зрозуміло, очікуємо вступу у повноваження нової адміністрації президента. А от із Францією, країна, яка напряму входить в нормандський формат, чи прораховуємо ми ті ризики, які можуть постати перед нами після президентських виборів? Нас на запрошення Комітету закордонних справ відвідала нас гість з Франції, професор Сесіль Васьє, яка авторка книжки «Мережі агентів Кремля у Франції», де ми проговорювали про те, як Росія через «Газпром» фінансує політичні партії, включаючи там Марі Лі Пен, яка одна з кандидатів в цій кампанії президентській, що буде, як фінансує аналітичні центри, пропагандистські медіа, культурницькі різні заходи і так далі, щоб підтримувати цю ідею в Великій Росії на території Франції. Тобто ми активно стежимо за тим, що відбувається у французькій столиці, але нам дуже важливо працювати з суспільною думкою тих людей, які потім впливають на рішення політиків, президентів, прем'єрів, канцлерів і так далі. Французів саме так. Тобто нам треба посилювати, нам треба зараз шукати, як позиціонувати Україну. І ми для цього проводили окремий захід з культурної дипломатії та інформаційної політики, де ми запросили Комітет з питань культури, Комітет з питань інформаційної безпеки, нашу закордонну справу і міністерства, три профільні, для того, щоб була спільна стратегія. Що в 2017 році, зважаючи на те, що ми зараз розглядаємо бюджет 2017 року, яка наша стратегія донесення правди про те, що відбувається в Україні, про хід реформ, про Україну як не лише жертву російської агресії, бо за три роки війни це вже стає трохи втомливо, і тому нам потрібно шукати через мистецькі заходи, культуру, сучасне кіно, доносити силу України, така собі через м'яку soft power, м'яку силу показувати наші переваги. І над цим ми так само якраз намагаємося докласти зусиль, але ключовий меседж, незважаючи на те, хто б не змінювався в Німеччині, Франції, після Брекситу не буде там Британія членом Євросоюзу, але позиції цих країн, держав,
мають залишатися незмінними в плані допомоги Україні протидіяти російській агресії і запобігати новим конфліктам, які може спричиняти Росія, якщо вона буде не покарана. І тому ми тут розраховуємо і на резолюцію ООН, яку ми сподіваємося, що на Генеральній асамблеї в грудні ми зараз докладаємо зусиль, щоб було більше голосів, не просто 73 країни, які нас підтримали, а більше для того, щоб уже мати юридично-правову базу для міжнародних судів, зокрема суду в Гаазі, для того, щоб засудити російську агресію, те все, що відбувається, почати проти Росії. Пані Ганно, ще одне питання стосовно Франції. Не секрет, що делегації французькі на різних міжнародних майданчиках дуже часто мають прямо протилежну до українських делегацій позицію. Взагалі, наскільки саме від цієї країни залежить наш шлях євроінтеграції і останні події саміт України ЄС, чи не саме через Францію безвізовий режим було знову відкладено? Власне, декілька було спершу країн, які намагалися під різними соусами, різними аргументами віддалити нас від отримання безвізового режиму, придумати додатковий механізм тимчасового призупинення безвізу, прив'язати до цього розробки і впровадження цього механізму, наш безвізовий режим і так далі. Ми наполягаємо, що на необхідності схвалення законодавчої ініціативи щодо надання на безвізового режиму саме на пленарній сесії Європарламенту, що можливо ще в грудні цього року, а також Радою ЄС. Ми бачимо, що дійсно були застороги зі сторони Франції, тоді Німеччини, різні аргументи про зростання злочинності, по криза мігрантів, про якісь поступки на Сході і так далі. Ми дуже чітко сказали, що ми не торгуємося. Ми безвіз вже через виконання 144, ми його вже заслужили. Тому покажіть, що ви справді надійний партнер ЄС, а не так, як Росія, яка на нас напала, призвела до тисяч жертв, загиблих, збитків економічних. Тому покажіть, що цінності для вас, особливо після всіх нами виконання критеріїв, є тим, що підтвердить. Тому ми будемо дотискати, так само, як і ситуація з угодою, ратифікацією угоду про асоціацію в Нідерландах. Це ті два топ-пріоритети в наших взаємовідносинах з Європейським Союзом, які треба до кінця року, але якщо ні, то в перших місяцях наступного року. Бо ми розуміємо, із зростанням внутрішніх проблем всередині Європейського Союзу, зовнішніх загроз, ситуація в Сирії, дуже багато інших там конфліктів і так далі, питання співпраці з Україною в цих двох напрямках будуть відходити надалі, тому нам треба поспішати. Є речі, які ми затягували, скажімо, от критика слушно приймається, але зараз це повністю політична воля і рішення відповідальне Європейського Союзу. Пані Ганно, нещодавній саміт Україна-ЄС залишив, окрім безвізу, ще один неприємний осад через нібито суто економічне питання, але в Україні воно цього тижня вже почало набирати такого політичного забарвлення. Яким ви бачите вихід із цієї ситуації з мораторієм на експорт деревини? Я вважаю, що мораторій на експорт деревини, до якого прив'язали, його відміну прив'язали до надання нам макрофінансової допомоги у розмірі там 600 мільйонів євро. Я сама з Західної України, я часто їздила у Вигоду, це Івано-Франківська область, у Чорна, Закарпатська область, де були одні з найбільших лісокомбінатів, яких працювало 5-8 тисяч людей, а зараз ми бачимо сім'ї, де чоловіки або жінки поїхали на заробітки, діти ростуть без батьків, ми бачимо Лисі Карпати, ми бачимо корупцію під час вивезення кругляка, і це питання не змінюється з веденням після, чи до, чи після введення мораторію на кругляк і так далі. Що нам дуже важливо як державі? Нам важливо, щоб запрацювала наша українська економіка, щоб були створені робочі місця, щоб працювала тут переробка, щоб ми перестали бути нарешті сировинним придатком, чи то зерно, що ми хвалимося, що ми найбільші експортери. От коли в нас запрацювали заводи з виробництва олії, а не просто ми насіння соняшника продавали, а потім з нашого ж насіння соняшника завозили олію, то ми тут створювали заводи, багато міжнародних компаній українських побудували маслопереробні заводи. Так само тут, коли спілкуюся з бельгійцями, посол Бельгії і разом з бельгійською компанією недавно на Львівщині відкрили завод з виробництва меблів, де працівники отримують від 4,5-5,5 тисяч гривень зарплати. І зараз австрійська компанія хоче на Івано-Франківщині відкрити завод з виробництва там меблів, то в мене виникає питання, де наш національний інтерес? І в нас є всі аргументи, щоб пояснити Європейському Союзу, що коли ми країна в війні, ми втратили 9% своєї території, ну зараз яка тимчасово окупована, і ми не можемо використовувати ні ті заводи, ні підприємства, нерухомість, все, яке під окупацією,
Тому нам хтось має якось компенсувати. Бо цих 600 мільйонів, які нам дають кредитів, які ми змушені повертати, нам не потрібно далі кредитний зашмур. Нам потрібно, щоб запрацювала наша економіка. І тому наші переговірники від Міністерства економіки, вони повинні чітко донести, що дати перехідний, тим більше в законі там написано перехідний період. За цей перехідний період нас мають запрацювати декілька потужних заводів, створені робочі місця. Після цього ми відмінимо мораторій. Пані Ганно, а чи правда, що самим мораторієм ми порушили певні норми угоди саме про асоціацію? В угоді про асоціацію є такий пункт, що все відбувається на взаємовигідних умовах. Тому на взаємовигідних умовах. Тому я можу сказати, що можна дуже довго говорити про угоду, про різні країни, які були. Колись свого часу у нас теж тютюнові компанії втягнули в певний там конфлікт, коли ми судилися з Австралією за те, що вона хотіла розмістити на своїх пачках сигарет стереотипну упаковку. Це було таке якесь рішення уряду, але тягнули 2 роки по судам і так далі, не дозволяючи там Австралії вживати певних заходів. Тому зараз я вважаю, що питання мораторію і тих коштів, які ми беремо в кредити, нам зараз дуже важливо шукати внутрішні резерви коштів для того, щоб це через митницю, прозорість, мільярди, які осідають незрозуміло де. Спілкуєшся з керівником НАБУ, який говорить, що в рамках понад 200 з чимось кримінальних проваджень, які відкриті, це на 70 мільярдів гривень корупційних різних відкатів. Тому я думаю, що нам треба вже переходити від того, що ми постійно ходимо, щось просимо, а запускати внутрішню українську економіку і перестати тільки сировину постачати, фокусуватися на модернізації аграрного сектору, фокусуватися на IT-інноваціях. І це якраз і є ті наші переваги. Пані Ганно, більшість депутатів заявляють свою категоричну позицію стосовно мораторію. А в чи не отримається політичне забарвлення у наших двосторонніх взаєминах? Чи не позначиться відмова парламенту, зокрема, на угоду про асоціацію? Ні, я думаю, що не позначиться. Прецеденти були в багатьох країнах світу, між ЄС, де вони відстоювали свої конкретні інтереси. В даному випадку в тому, що ми відстоюємо наші національні інтереси, підходимо до цього прагматично. Тому що за ці 25 років, якщо подивитися, в нас кількість робочих місць в Україні не зросла. Тому що ми постійно споживали подачки замість того, щоб створити робочі місця. Час трошечки переорієнтуватися, не сфокусуватися на сумі, запустити реальну економіку, відновити, а тоді думати про якісь чужі інтереси. Перед цим ви сказали, що годі просити щось, треба зосереджуватися на власних потужностях. Деякі політики говорять, що настав час не просити в Європейського Союзу, а заявляти, як, приміром, з лісом кругляком свою безальтернативну позицію, а як по безвізу, то й взагалі вимагати. Чи в тих ми умовах сьогодні, щоб розмовляти з Європейським Союзом саме так? Ви знаєте, в мене навіть був такий жарт, коли казали, коли ми парламентом ухвалювали звернення до 3-ї річниці Революції Гідності, про те, щоб це було в нашого парламенту, про те, щоб нам надали безвізовий режим, і Європейський Союз виконав своє зобов'язання. Це була така своєрідна вимога українського парламенту. Це журналісти каже: Ганно, ну крім цього звернення вашого, яке ви вже робите неодноразово, що ще ви? От каже, ну ви знаєте, українці така нація креативна. Ми можемо їм майдан організувати в Брюсселі. З вимогою надання безвізу режим. Ну це такий з однієї сторони жарт, але в Брюсселі, в Берліні, в Парижі теж повинні чітко розуміти, що якщо вони будуть далі загравати з нами з наданням безвізового режиму, які сигнали вони посилають і своїм виборцям, які сигнали посилають, як політичні еліти посилають своїм націям, що Європейський Союз є абсолютно ненадійним, непрогнозованим, і що ті нації, які ради європейських цінностей віддавали життя, Європейський Союз це не цінує. Тобто я думаю, що це теж такий вже, можливо, ідеологічно світоглядний аспект. Але в плані надання безвізу, я думаю, що їм треба просто перестати торгуватися з нами, а виконати свою частину зобов'язань. І все. Під час розмови ви згадували бюджет 2017, на фінішну пряму виходить його підготовка. Чи передбачені збільшення видатків саме на дипломатичну роботу? Чи часто густо наш голос не чути саме через банальний брак коштів? Це правда, ми хочемо додатково близько 1 мільярда, де передбачити на функціонування
краще наших диппрацівників, представників в різних міжнародних організаціях відстоювання. Україна буде в 2017 році і надалі непостійним членом Ради безпеки ООН, це як приклад. Гаага, тобто ми там закладаємо додаткові кошти на міжнародні судові процеси, юридичний супровід, який надзвичайно важливим є, щоб вимагати від Росії компенсацію економічних збитків, які ми понесли через російську агресію, тимчасову окупацію. От, на культурні центри, можливо, запуститься нарешті українські інститути, які і будуть платформою, де ми будемо доносити про силу України, а це сучасне мистецтво, кіно, музика, багато чого є нам, чим здивувати світ. От не тільки мрія АН-225, але й культурна, і військово-технічна. Тому на це ми закладаємо кошти. От, але чекаємо від МЗС. Зараз ми розглядаємо вже на такому етапі, десь посередині фіналізації законопроекту про дипломатичну службу. Але, звісно, нам хочеться бачити від МЗС більш проактивну позицію в плані призначення послів, тому що тут скільки грошей не давай, але якщо з Міністерства закордонних справ не йде номінація кандидата. Причина в бюрократії чи небажання? Ну, це, ви знаєте, дуже важко. Це якась така, от, я не можу, наприклад, зрозуміти, чому, наприклад, у нас у Ватикані вже 10 років одна й та ж сама жінка посол. 10 років на одному місці. А в Білорусі немає посла вже там півтора року. В Грузії, яка для нас важлива, теж немає посла. В НАТО. Ми всі говоримо, президент, прем'єр, спікер, що ми хочемо в НАТО, а вже півтора роки в нас немає в диппредставництві нашого посла. Тому якісь такі речі, тут, ви знаєте, їх чим пояснити? Безвідповідальністю, якоюсь антидержавною політикою. Інколи в мене немає розуміння, а в комітету немає можливостей якось це питання пришвидшити, тому що те, за що ми давно боролися, щоб у профільного комітету, так само, як в Сенаті, наприклад, Сполучених Штатів Америки, Обама не може призначити посла, поки він не пройде слухання і не затвердить. Ми вам просили просто, щоб це були попередні слухання, розмова з рекомендаційним характером. І то, але в нас будуть 7 грудня парламентські слухання, актуальні питання зовнішньої політики України. Де можна буде підняти питання. Так. Я вам дуже дякую за цю розмову. Ганна Гопко, голова Комітету у закордонних справах, була гостею нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.